Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. Моє вітання. День сьогодні дійсно насичений інформаційними подіями. З самого ранку народні депутати якось напрочуд дуже легко проголосували за дату інавгурації наступного президента Володимира Зеленського. Дали величезну кількість голосів за 20 травня, це понеділок. У штабі Зеленського одразу заявили, що Верховна Рада насолила українцям таким рішенням, тому що це буде день суцільних київських корків і тому, що це буде незручно для киян і, власне кажучи, для тих людей, які приїздять як почесні гості на інавгурацію до наступного президента України. Також сьогодні стало відомо, що в Україні з'явилася ще одна політична сила, вона називається «Голос». Її хедлайнером, лідером є Святослав Вакарчук. Презентація відбулася в центрі столиці. Зараз ми показуємо ці моменти. Десь під кінець дня стало зрозуміло, що цей травень і наступне літо буде дуже насичене політичними подіями, інформаційними новинами, тому що схоже на те, що депутати мобілізуються і активно готуються до наступної виборчої кампанії. Про це будемо говорити в студії. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вікторе, доброго дня. Вітаю. Вам докинути ще якісь інформаційних чуток? Які чуток сьогоднішні? Наприклад, сьогодні вже почали обговорювати кандидатури на можливі адміністрації Володимира Зеленського, зокрема, називають кандидата на голову Служби безпеки України пана Бухарєва, який є наразі членом фракції «Батьківщина», але він дуже в тісних стосунках із Зеленським з давніх ДВН, і навіть на округ цього депутата Зеленський приїжджав виступати з концертами. Обговорюють кандидатуру Вадима Пристайка на посаду нинішнього заступника міністра закордонних справ на посаду міністра закордонних справ. Ну і, власне, Івана Баканова, який керував виборчою кампанією Володимира Зеленського, обговорюють на посаду глави адміністрації президента. Тим часом люди, які працюють в нинішній команді президента, йдуть у відставку. Костянтин Єлісєєв подав заяву, про це повідомляють джерела. Ірина Геращенко оголосила, що вона також подала президенту заяву про звільнення з Мінської переговорної групи. Швидка ротація відбувається. Я взагалі читала інформацію про те, що від Зеленського всі ж чекають інтриг. Невідомо, як буде відбуватися інавгурація. Сьогодні всі говорили, які будуть фішки. Невідомо, як преса буде акредитована. Я намагалася знайти цю перша інтрига вже, власне, відбулася. О 2:30 в Дніпропетровськ прибув літак із одним із головних бенефіціарів кампанії Зеленського, паном Коломойським. Угу. І я думаю, що ми можемо оцих кілька днів мати додаткових кілька інтерв'ю з паном Коломойським про те, як він вкладався в цю виборчу кампанію. Церемоніальне повернення Коломойського в Україну відбулося? З 17-го року його не було. Звичайно, він 2 роки не був в Україні. Я думаю, що це такий, знаєте, симптоматичне таке повернення. І я думаю, що це повернення, як, власне, і інтерв'ю, які Коломойський останнім часом роздає, це ще раз нагадування про те, хто, власне, вкладався в цю кампанію. Я чула геть іншу версію про це, про те, що Зеленський дистанціюється від Коломойського. Зараз це Коломойський правда намагається всіляко показати, це що правда він може впливати, що він може розмірковувати там про наступного прем'єра, про кращого міністра Авакова і так далі. Ну, тобто, таку властиву для себе гру веде Ігор Валерійович. Я не виключаю, дійсно, що зараз в команді новообраного президента відбуваються такі різні процеси. І насправді я впевнений навіть в тому, що люди з найближчого оточення Зеленського зараз будуть намагатися дистанціюватися від Коломойського. Але Коломойський дійсно створив Зеленського у вигляді телевізійної картинки. Будемо відверті. Він дав йому площадку. Він дав можливість розвернути передвиборчу кампанію наповну. Ви бачили, як Зеленський не сходив з екранів каналу 1+1.
І тобто я думаю, це все треба буде віддячувати наступному президенту. Є така ймовірність, що коли Зеленський перестане брати слухавку у пана Коломойського, то до нього будуть достукуватись через канал 1+1, як мінімум. Я думаю, що це така, знаєте, в історії, в світовій історії і в історії нашого північного сусіда вже була така подібна комбінація, коли пан Березовський привів на посаду президента фактично Володимира Путіна. Угу. І Володимир Путін намагався дистанціюватися від Березовського, і у відповідь він мав дуже великі такі публічні проблеми. Від Зеленського чекають нестандартні ходів в перші кроки його на посту президента, аналізуються, обговорюються, які вони можуть бути і так далі. Я от сьогодні читаю одну із версій, що в день інаугурації, буквально через кілька хвилин після того, як йому віддадуть булаву і він поклянеться перед народними депутатами, складе присягу перед народними депутатами, народом України, він розпустить цей парламент. Ви знаєте, ця версія може бути, і, власне, я думаю, що зараз, враховуючи ту соціологію, яка сьогодні навіть була оприлюднена, про те, що майже 40% українців готові голосувати за досі віртуальну партію «Слуга народу», дійсно, Зеленському варто, чи він, можливо, зацікавлений в тому, щоб зараз спробувати зайти в парламентські вибори. І на хвилі оцього першого піднесення після інаугурації набрати дуже велику кількість голосів у парламенті. З іншої сторони, є і небезпеки, тому що одна із таких небезпек – це означає, що вибори будуть відбуватися за старим законом, де є мажоритарна система. Це означає, що ніяких нових правил гри не буде запропоновано. Які обіцяв Зеленський. Так. І, власне, це велика дилема – залишатися, обирати нову Верховну Раду за старими правилами, чи тягнути до чергових виборів на осінь і спробувати за цей час поміняти закон хоча б на закон про закриті списки, але чиста партійна система з пониженням прохідного бар'єра. Говорять різні цифри і про те, що бар'єр опустити до 4%, до 3%, навіть дехто пропонує до 2% опустити. Можна тобто взагалі просто відкрити двері парламенту. Ми розуміємо, що це запустить механізм доступу в парламент дуже багатьом політичним силам. Як вони потім там будуть уживатися, це інша історія. Але, тим не менше, така дилема у Зеленського є. Я думаю, що він все-таки піде на дострокові парламентські вибори. Я чув іншу версію. Що... Тобто, чистоти експерименту з чистого листа у наступного президента не буде. Тобто, всі ж говорять, що законність наступних дочасних виборів, вона є юридично сумнівною, тому що це певна маніпуляція з тим, як розпускати український парламент. Знаєте, коли я бачу, як певні особи з колишнього оточення президента Януковича вже публічно, не криючись, висловлюють сценарії, як це можна провернути, пишуть фактично рекомендації для Зеленського, що треба зробити з цим парламентом, і що потім робити взагалі з нинішньою владу, яка ще не пішла, але ще до цього часу залишається. І так далі. В мене, знаєте, відчуття, що реванш таки можливий в Україні. І зараз в найближчі кілька місяців ми будемо мати такі цікаві процеси в українському політикумі, коли на поверхню повспливає, вибачте, все. І я думаю, що в цій ситуації, як би там не хотілося пану Зеленському, він буде вимушений грати з такими мастодонтами, які вже, знаєте, як кажуть, прожжені в політичних процесах. І ці ігри будуть доволі брудними, я так розумію. Ігри будуть брудними, без правил. І, знаєте, мені здається, що тут головне для нового президента за оці парламентські вибори
взагалі не поховати свою подальшу політичну кар'єру. Тому що я не хочу турбуватися про подальшу політичну кар'єру цього президента. Давайте поговоримо про найближчі сюрпризи, які можуть чекати. Я знаю, що значна частина депутатів хочуть дочасних виборів. Це і значна частина БПП, і значна частина Народного фронту. Багато-багато заяв, і вже вони публічно про це говорять. Можуть вони зробити на випередки і не чекати, що вирішить Зеленський, а зробити дочасні вибори самостійно? Власне, дуже багато народних депутатів, ті, які прийшли в парламент по мажоритарній системі, вони, будемо відверті, свої округи не кидають і працюють дуже плідно на цих округах. Тут є кілька можливих варіантів щодо результатів на цих округах, тому що у Зеленського теж має бути така кількість своїх представників, які можуть покрити там всю Україну. Я не знаю, чи є в нього зараз такий кадровий резерв, щоб покрити всю Україну на мажоритарних округах. Що це означає? Що на мажоритарних округах можуть виграти фактично люди, які до цього часу були там фаворитами на цих мажоритарних округах. Сьогодні журналісти зробили цікавий аналіз про те, що 207 позеленівших депутатів нарахували в парламенті, тому що за 19 число, те число, коли бажана була інаугурація для Зеленського, проголосували саме стільки людей, і там значна частина і БПП, і Це велике перебільшення, тому що я знаю позицію багатьох депутатів, я розмовляв з десятками депутатів останні кілька днів, вони були готові голосувати за будь-яку дату. І в тому числі навіть за дату про 19 число, яка була озвучена паном Зеленським. Тому що насправді дійсно за що боротися в даній ситуації? За 1-2 дні. І насправді мені здається, що це програшна дата, навіть 20 число, це програшна дата в першу чергу для Зеленського. Тому що це означає, що іноземні делегації, які мали би приїхати в Україну, я думаю, що більшість цих іноземних делегацій просто фізично не встигне приїхати в Україну. Тобто рівень представництва може бути досить таки посередній. Тому що у більшості голів держав, прем'єр-міністрів, там, голів парламентів і так далі, графік складається як мінімум за 2 тижні до цієї події. І я думаю, що в даному випадку, поспішивши чи отак нахрапливши, просто витребувавши таку дату, Зеленський багато втратив. Маємо перерву на рекламу. Друзі, після реклами продовжимо. Є багато цікавих питань. Будемо шукати на них відповіді. Дочекайтеся нас. Знову в ефірі і продовжуємо обговорення сьогоднішніх тем. Сьогодні було вголос заявлено про створення ще однієї політичної партії, яка називається «Голос». Музикант Святослав Вакарчук заявив про створення свого політичного проєкту. Він зібрав прихильників у центрі столиці. За його словами, стара політика – це сліпа віра в президента, але нового прізвища в кабінеті на Банковій недостатньо. Тому потрібні зміни, зміни і зміни. Він також представив членів своєї команди, першу п'ятірку, так би мовити. Зараз давайте послухаємо, що сказав сам Святослав Вакарчук. Наш голос звучить так. Перше, інтереси громадян України понад усе. Друге, екзистенційний вибір України – Європа. Третє, один закон для всіх. Четверте, вільна економіка без олігархів. П'яте, влада, яка підзвітна громадянам. Нового прізвища у кабінеті на Банковій недостатньо. Якщо президент пропонуватиме зміни, ми виступатимемо за ще більші зміни. Якщо президент зрадить своїх виборців, ми змусимо його відповідати перед виборцями.
Ну, отже, такі 5 пунктів пролунали від Святослава Вакарчука. Я назву першу п'ятірку. Це Юлія Клименко, як заступниця міністра економіки, Ярослав Юрчишин, колишній виконавчий директор Transparency International, Юрія Соколова, кардіолог і академік Юрій Соколов, Андрій Шараськін, кіборг з позитивним богема, Соломія Бобровська, громадська активістка, волонтерка, колишня виконуюча обов'язків голови Одеської ОДА в 16-17 роках. Що скажете про 5 пунктів Вакарчука? Я скажу, що йому дуже важко буде топтатися на одному електоральному полі із тими праволіберальними проектами, які вже, по-перше, були запущені. По-друге, я скажу про те, що Вакарчук, на жаль, втратив час, тому що рік тому його стартові можливості були набагато сильніші. І ті проактивні, проукраїнські, проєвропейські лідери, які підштовхували його до такого вибору, були розчаровані ним. І зараз йому треба буде впевнити цих людей, що він дійсно є людиною, яка реально готова прийти від такого романтичного співочого зібрання голосів до реальної якоїсь реал-полісі. Тобто, я думаю, що для Вакарчука зараз буде дуже важко стартувати в умовах, коли ми маємо фанатичне зараз засліплення новим президентом, тому що 75% – це все-таки фанатичне, я вважаю, засліплення. От, і йому дуже важко буде пробитися на тому електоральному полі, на якому почали грати нові проекти. Ну, там «Європтомісти» один проект запустили, зараз запустив проект пан Гусовський «Люди важливі». І я думаю, що ще будуть кілька нових проєктів, вони з'являться найближчим часом, але це буде те ж саме електоральне ядро, яке має частково Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Свобода і так далі. Так, тобто всі фактично, ці всі гасла, які ми почули, це всі гасла, які вже апробовані в Україні ще з часів Віктора Більше Ющенка, того, здається. Да, я хотів якраз сказати, що, по-перше, символічно, що Вакарчук це зробив на співочому полі. Ми пам'ятаємо з вами Ларису, ми, мабуть, трошки стружили в цій якійсь українській журналістиці, і в нас ще трошки збереглася історична пам'ять, як Віктор Ющенко двома колонами вийшов на співоче поле, заявив про свої амбіції бути президентом, і там теж були от схожі гасла про те, що бандитам тюрми, закон один для всіх, Європа, і так далі. І так далі. Гусовського не знає ніхто. Вакарчука знають всі. Вакарчук – це єдина людина, яка могла збирати стадіони в Москві. Ну, я не розумію, збирати стадіони як співак – це одне. А Зеленський збирав концертні зали як шоумен, і ось тепер він президент. Я розумію, але Вакарчук не має на даний момент такої напічканої телевізійної ще картинки. Як би там не казали про те, що соціальні медіа чи нові технології зробили Зеленського, ну це, м'яко кажучи, неправда. Тому що все-таки телевізор промивав мізки українцям руками. І образ такого чесного слуги від народу створювався не Інстаграмом і не Фейсбуком, а створювався саме телевізором. І тому, якщо порівнювати там цих двох політиків... Політиків, вже треба такими термінами. Я думаю, що... На жаль, Вакарчук цю історію програв. Я відкриваю свій Фейсбук і написано, що ми обговорюємо завтрашній вихід Народного фронту з коаліції. То давайте ж про це в ефірі поговоримо. Звідки чутки і чи серйозні наміри Народного фронту? І чи означає це, що завтра Верховна Рада буде в розпуску? Зверніть увагу на заяву сьогоднішнього Бурбака про те, що Народний фронт готовий підставляти плече новообраному президенту. Я думаю, що
процеси, які запущені після президентських виборів, вони є такими досить цікавими, тому що зараз всі домовляються з усіма. І стратегічно, звичайно, для Народного фронту, який останнім часом більше дружить із паном Гройсманом, важливо зараз мати ще все-таки вплив і на уряд, і мати якісь певні адміністративні можливості для того, щоб ця кампанія відбулася в такій коаліції. Про це говорили вже неодноразово, про те, що Гройсман готовий об'єднатися із Народним фронтом, іти з окремою колоною, окремою командою. Партія двох прем'єрів. Зверніть увагу на те, що вже навіть запущений є мем про ГРО. Go-Gro. От в нас тепер вже гра в нас не в імені блоки чи в імені партії, тепер у нас в скорочення йде гра на президентських виборах. Я так розумію, що Вакарчук теж трошки скоротив. Мало би бути «Голос України», як відомий телевізійний проект, а взяли тільки одне слово. Ну це так, ми зараз трошки жартуємо, але насправді дуже багато процесів відбувається зараз за лаштунками. Всі домовляються з усіма. Тільки проблема в тому, що поки що не зрозуміло, хто ж буде, власне, впливати на політичні процеси. Хто буде тим кабінетом, який буде приймати рішення в адміністрації президента? Хто буде формулювати порядок денний? І чи зможе Верховна Рада в даному випадку протистояти от таким, вибачте, навіть трошки хамовитим висловлюванням на її адресу? До речі, це було моє питання. Чому Зеленський в такому неприглядному для президента стилі почав спілкування з народними депутатами? Що не заява, то просто неприємно слухати. Мені розказували, кажучи. Я не знаю, чи ця інформація відповідає дійсності, але мені розказали, що останній запис, який був продемонстрований скрізь Зеленського, це була реакція на постанову, на один із проєктів постанов про відтермінування чи на перенесення інаугурації на 1 червня, яке вніс пан Сугоняко, один з народних депутатів. І що це була така нервова реакція саме на це. Але ця реакція спровокувала дуже багато інших реакцій всередині Верховної Ради, тому що народні депутати не звикли, коли з ними розмовляють мовою ультиматумів. Я розумію, що зараз більшість українського суспільства за те, щоб Верховну Раду підірвати, розігнати і ще щось зробити. Тобто оця агресія, вона ж продовжується. І дуже замість того, щоб зараз заспокоїти суспільство, і не напрягати його, новообраний президент чомусь навпаки іде з такими агресивними меседжами, в тому числі до Верховної Ради. І мені здається, що він рано чи пізно стане жертвою тих самих настроїв. 75% опитаних вважають, що потрібні прямі переговори між Україною і Росією для врегулювання війни, для повернення до миру. І ми говоримо про те, що Вакарчук дає гасла, які вже апробовані українськими політиками. Може, не ті гасла зараз людям потрібні? Може, політики живуть одними якимись цінностями, а люди іншими? Знаєте, мене непокоїть інша історія. От якщо взяти там піраміду Маслоу, з чого фактично люди починають життя, то там на першому щаблі там безпека. На другому щаблі це забезпечення своїх функцій, які потрібні для життя. Там їжа, одяг і так далі. І на третьому це вже амбіції фактично. От і в мене таке відчуття, що наше суспільство, на жаль, воно перевернуло оцих два пункти про безпеку
Про безпеку і про те, що забезпечення життєдіяльності, воно не відчуває в цьому потреби. Як би так парадоксально не було. Тому що коли у нас на кордоні все одно відбуваються військові дії, є агресор, і те ж саме дослідження соціологічне показує, що у нас близько 50% населення вважає російський народ братнім, ну вибачте мене, я не знаю, що в головах у цих людей. Нас продовжують і сьогодні знову звістка про те, що двох людей поранило, одного вбито. Люди не сприймають навіть цю інформацію. Їм здається, що це десь там, що ми вже це проїхали. І коли говорять про прямі переговори з Путіним, окей, не питання. Питання в тому, що може Володимир Зеленський привести з цих переговорів. Якщо він може привести капітуляцію, то чи потрібно нам взагалі заходити в будь-які переговори? Адже правило будь-яких переговорів в тому, що коли ти в них заходиш, ти точно маєш знати, як ти з цих переговорів вийдеш. Де та лінія, за яку ти не можеш заходити? І тут знову ж таки, тут є дуже таке, можливо, емоційне питання, але якщо Володимир Путін, враховуючи його кагебістське минуле, можливість впливати на людей, вломав Віктора Януковича за годину не підписувати, наприклад, угоду про асоціацію з ЄС, то за скільки хвилин він може вламати непідготовленого до таких переговорів новообраного президента? От у нас ще одне слово в ефірі з'явилося – вламати. Дякую за інтерв'ю. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Цікаві теми, цікаві розмови. Лишайтеся з нами. В наступній годині після новин будуть народні депутати. Будемо спілкуватися.